Ми сьогодні поговорили і про День козацтва, поговорили і про День захисників та захисниць України. І от тепер, нарешті, ми підійшли до найголовнішого свята, яке поєднує усі два попередні. Або, можливо, вони від... Ну, так, тут є певна схема. І зараз ми, друзі, з вами поговоримо про традиції, які прийнято, які є на Покрову. Правильно? Правильно. Правильно, клас. Таран. Культури. Так, ми хочемо представити нашу ранкову гостю, вже трішечки її показали, проте обов'язково маємо представити. У нашій ранковій студії сьогодні Марина Соботюк, дослідниця традицій української культури. Доброго ранку! Доброго ранку! Вас чекало реально з самого ранку, бо ми усіх питаємо, а які традиції, а чого ви дотримуєтеся? І всі кажуть, ну, знаєте, про якісь такі свої. Але ж сьогодні і Покрова, і День створення УПА, як би вважаєте, і в одну дату стільки подій війшло. Козацьке свято. Козацьке, так. І ось давайте все ж таки ми почнемо з того, що таке Покрови і які традиції є в народу взагалі. Так, я, по-перше, хочу похвастатися, що я з древнього міста Овруч. О, реально, якщо ви чули, це одне з центральних міст Київської Русі, там похований князь Олег. І я пишаюся тим, що там люди шанують традиції. І одна з таких основних традицій – це ходити в неділю до церкви. Я коли до вас в студію зайшла, кажу, ви до церкви вже сходили. Ну, а ми ще, на жаль, не встигли, тому що о 5:30 дзигіля-люлю і на студію. Так, а ще є в Україні традиція святкувати, наприклад, є храм села, та свято села. І є багато сіл в Україні, навіть міст, коли Покрова – це свято, коли на це свято один до одного приходять в гості. Наприклад, одне село святкує одне свято, інше – інше. А от село, в якому я народилася, Сорокопень, то ми святкували якраз Покрову. І це означало, що батьки готувалися, ходили зранку до церкви, а потім запрошували всіх своїх друзів пригостити смаколиками, поспілкуватися. Які ми? Дуже різні традиційні, зокрема, борщ. О, борщ – це велика класа. І ще й сало, напевно, було? І сало, все. Але оскільки свято козацьке, я хочу сьогодні ще згадати, що козацька доба нам залишила у спадок приготування козацького кулішу. Ви чули, їли? А куліш я спробував один раз, а от саме козацький – ні. Яка між ними різниця? Взагалі не їло. Це пшено. Знаєте, пшено, такі жовтенькі крупинки, зернятка, як цеплятка. І його варили, дуже довго томили, по-різному. Кожен регіон України може по-різному, але переважно додавали або м'ясо, або перетирку з салом. І дуже довго томили. І ось, власне, цей куліш, він лишився нам в традиції. І сьогодні, хто має козацьке коріння і вважає себе таким козаком, він обов'язково готує в цей день куліш. Тобто це як символ сили, так? Ось якщо його пояснити, якось... Козацький дух? Ні, це сила козацька. Взагалі козаки – це характерники, маги. Ми нещодавно робили… Ми сьогодні про них згадували. Був Тарас Компаніченко, я знаю вас. Так, був Тарас Компаніченко. Про характерників згадували, про те, що вони могли віщувати майбутнє. Так, і нещодавно я організовувала захід, який називається «Характерник» 3 жовтня на території Софії Київської, куди ми запросили 14 героїв України, які вийшли у своїй ідентичному коді вишиванці і розказали свою історію з війни, чому він туди пішов, як він захищає родину, батька, мати, яке його взагалі покликання захищати свою рідну батьківщину. І ось, зокрема, Тарас Компаніченко, він музично супроводжував наш захід, як справжній козак. Так от, до кулішу. Крім кулішу, для дівчат, жінки в цей день просили для себе хорошої пари. Тому що взагалі Покрова, свято Покрови, Богородиці, вона була покровительницею козаків. І козаки будували храми на честь Богородиці, Діви Марії, і вважали її своєю покровителем, покровительницею, захисницею та в такому світі духовному. І ось, а жінки в цей час просили собі хорошого козака або хлопця. Вони молилися при святій Богородиці, щоб вона їм послала достойної пари. Це щодо дівчат. Тут є один... Секунду. Тут важливий момент. Почекай з кашою, тут дівчата молилися, от щоб це тобі на майбутнє. Покрівоньку, покрий мені голівоньку, правильно? Так, Боже, який ви молодець, Максим. От, а я не просто так це сказав, це тобі Таран, подарунок від мене на сьогодні, ну зрозуміло, на майбутнє. Передайте молитву. Так, а які у чоловіків, можливо, були такі або молитви до Покрови, або якісь такі традиції? Ну ми ж там не сильно якби за шлюб завжди виступали, правильно? Ну дивіться, звісно, ні, кожен чоловік, який йшов на війну, або це козак, він
день заходив і молився. У кожного своя молитва душевна, да, до Богородиці. Але от саме Діва Марія вважалася покровительницею їхньою. І от, зокрема, жінка молилася собі, щоб була в неї хороша пара, але в цей день ще основне, в основному шанували людей старих і немічних. Тобто і до них ходили в гості, тому що теж вважали, що не забувати про тих, хто старший. І теж готували для них смаколики, пригощали всіх, хто міг своєю увагою їх наділяв. Ось такі основні традиції, які я ще пам'ятаю з дитинства, коли ми з мамою там варили куліш зранку, ходили до церкви, ну і молилися за всіх наших вояків. Ось нам ще цікавий момент, все ж таки, ми знаємо, що краще робити цього дня, а що не можна робити. Ну, це таке забобонство, міфологія. Я знаю, що там, до речі, що краще робити. Такий день, який заганяли тепло. За традиціями української культури заходила мати або бабця до своєї оселі і топала. Притопувала тепло, відкривала двері, заганяла у хату тепло. Тобто щоб було тепло. Воду і опалення можна... Можна, до КМДА достукати, так-так. Ага. Притопувала, щоб заходило тепло у хату. Тому що, я не знаю, як так символічно, що там з 15-го числа у нас отоплення і триває ця традиція. Натупцяли, щоб заходило тепло. Але я хочу також залишати в Україні, це моя місія, традиції сучасні. І ось уже втретє, я вже сказала про характерника, до 14 жовтня, до Дня козацтва, захисника і захисниць України, я готую щороку свято. Були українські амазонки, якщо ви пам'ятаєте. І, до речі, це теж історична річ. Я не скористаюся можливістю, розкажу глядачам. Амазонки – це жінки, які були реально на території України. До речі, на території Сходу і біля Запоріжжя. Це жінки за часів скіфів, які відрізали собі грудину і йшли на війну, бо чоловіка не було. Чоловіків вбили на війні, тільки через те. Вони мали годувати своїх дітей, захищатися самі, вони ставали войовничими. І ось українські амазонки, це було для жінок. Жінок з війни, з волонтерок, журналісток військових. Ти дійсно жінки, які беруть до рук зброю та й захищають землю. І це були жінки, які вийшли теж в українських вишиванках, таких характерників, розказали свою історію, чому вони волонтерки, чому вони захисниці, чому їхнє покликання захищати рідну землю. І ще один проєкт, який теж я хочу, щоб був традицією, це «Запроси мене з війни», коли в танці українська жінка запрошувала чоловіка до танцю і розказувала теж історію з війни, про кохання, робили пропозиції. Це всі три заходи за останні три роки. Клас. Так, хотів би уточнити такий один цікавий факт. І, на вашу думку, це дійсно так чи ні? От у Святої Богородиці був омофор, яким вона захищала воїнів, а тепер у наших дівчат фата. Це від того, з тоді пішло? Тому що, ну, стверджують дослідники, що так. Якщо дослідники стверджують, то так. Ага. Але як мені говорили моя бабуся і мама, це найбільше тому, чому я вірю. Тому що або той, хто сказав рідний, що дійсно так, що от коли навіть виходять дівчата заміж і покривають фатою свою голову, то це як знак від Богородиці, благословіння Богородиці. Максим зачепив тему весілля, одразу хочу сказати, тому що я теж з маленького міста історичного, де зберігається ця традиція. І до ковіду, до пандемії в Ніжині весь час був Покровський ярмарок. Клас. І на Покровський ярмарок усі намагалися святкувати своє весілля. Просто так. Ці пари, от вонися на площу на то виходили, їх там усі вітали все місто. І вважається, що це саме Покрова благословіння. І... Так? Що це Богородиця покровила, покровительниця покрила своїм покровом, захистила. Тому вважається, що ця пара, якби вона благословена да, Богородицею. Так, тепер це дуже хороше на Покрову. Ви знаєте, дівчата, мені так з одного боку приємно, що і весілля от для Покрови. А які, ну от я знаю, да, що я там з Києва, і у мене якихось таких от традицій ніколи не було, проте мені казали завжди, бабуся моя каже, що саме на Покрову варто піти до церкви, помолитися і попросити у Богородиці допомоги. Так. Це дійсно так. Звісно, але в нас багато свят, та, які, церковних свят, які сповідують і прославляють Богородицю. Там 21 вересня, день народження Святої Богородиці, Покрова. І, звісно, Божа Мати, та, вона, коли просиш у неї, вона все дає, вона благословляє. Як жінка, вона має початок благословляти на будь-які справи. Тому це дуже правильно попросити будь-що, що ви хочете, щоб у вас на рік сталося. Дівчата, вийти заміж, можливо, щоб щось
комусь пробуло, чи добру роботу, чи заробіток, все, що є важливе. Йдіть сьогодні, помоліться, попросіть тих, хто віруючий. Або просто молитва може бути простою, не обов'язково так з молитовника. Те, що в душі в тебе в серці, в віруванні, ти можеш простими словами помолитися. Так, я оце буквально один момент уточню. Мені колись сказали, що ось момент в тому, що не з молитовника можна молити, а можна просто прийти до церкви і просто поговорити, але щиро і від душі. Щиро це теж вважається молитвою. Да, вже будь-що. Ну, молитви, звісно, коли там є певні свята, канони, які треба дотримуватися з Євангелія, то, звісно, це одна річ. Але коли ти не знаєш, нічого страшного. Як заповідає церква, що кожен може прийти і духовно віддатися, і з простими словами, тими, якими ти хочеш попросити, ти можеш попросити. Це немає якихось строгих правил. Головне, щоб в тебе в серці було хороша віра в Бога та хороша в добрі справи. І воно завжди позитивно це віддасться. Мені здається, зараз всі культури, вони приходять до того, що молитва допомагає. Тому що медитація, то, що зараз сучасна Україна сповідує, та і сучасна молодь, вони медитують всі. Це теж, по суті, молитва. Так. І все, що ти заходиш в спокій і з добрими думками, хорошу енергію спрямовуєш на хорошу справу, це може вважатися молитвою і добром. Так. Клас. І давайте можемо зараз на завершення сказати все ж таки, від чогось так пішло це свято Покрови, тому що є декілька версій, а ви вже як спеціаліст, чи могли б нам сказати, щоб уже відповіді на всі запитання у нас відпали? Покрови Богородиці. Да. Ну, якщо от поєднувати з козацьким святом, то козаки, вони вірили, що саме Богородиця є їхньою покровительницею. І саме в цей час вони будували храми. Храми на 14 жовтня для Богородиці. І вважалося, що саме ця дата, вона є такою, яка покровительницею козацтва, козаків. І коли от навіть наші зараз хлопці йдуть на війну, то матері або дружини чи доньки йдуть саме до Покрови молитися, і вони в це дуже вірять, за їхнє здоров'я, щоб їхній син чи чоловік лишався живим. Тому от я вірю в те, що це саме козацька така історія, коли на 14 жовтня саме збудували перший храм Покрові, яка є покровительницею Богородиці, і саме з того пішла ця традиція. Клас! Пані Мариночко, ми вам безмежно вдячні, що в таке велике свято, таких три великих свята, ви у нашій студії з нами вранку Ну що ж, вітаємо усіх 14 жовтня з Днем Покрови. Козацтво, бажаємо вам міцного здоров'я і дякуємо, що ви завжди разом з нами і переглядаєте наш корисний матеріал. Також нагадую, що сьогодні День захисників та захисниць України і наш прямий ефір, наші інтерв'ю ви знайдете на YouTube-каналі «Правда тут». Підписуємося, ставимо лайк, пишемо приємні коментарі. Музика.